Вітаю на ТРК Львів «Спорт Панорама» і ви дізнаєтесь про останні найцікавіші спортивні події у житті Львівщини. Збори у Туреччині Карпати розпочали з перемоги. У Львові триває легкоатлетична зима. Цього разу на старті юнаки та юніори. Гандбол. Галичанка готується до участі у Єврокубках. Список відомий. Семеро львів'ян їдуть у Сочі. Львівські Карпати продовжують підготовку до сезону у Туреччині. У ці хвилини підопічні Олександра Севидова проводять другий спарринг. Хоч і не сильно, але точно закотив м'яча у той самий кут, куди влучив і Бартулович. По перерві у складі Карпат на поле вийшла інша одинадцятка. Зеленобілі спробували себе у грі другим номером, грали на контратаках і вдавалося це у них дуже непогано. Вже в самому дебюті, попри візуальну територіальну перевагу казахів, саме в Карпат було кілька моментів. Найкращий мав Голодюк, який після цікавої комбінації за участю Льопи, Зеньова та Гладкого пробував з лінії штрафного, але влучив у штангу. До завершення матчу підопічні Савідова втратили ще кілька нагод, аби збільшити свою перевагу. У підсумку 2-0 – перемога Карпат. Третім опонентом Карпат стане Спліт з Хорватії. Цей матч запланований на 27 січня. 30 січня підопічні Олександра Савідова поміряються силами з тульським Арсеналом. 1 лютого зеленобілі зіграють проти польського Хожова. А от завершать збори карпатівці проти доволі екзотичного суперника. 3 лютого леві зіграють проти південно-корейської команди Pohang Steelers, яка може бути відомою українцям тим, що там певний час грав Сергій Коновалов. Після цього спарингу карпатівці повернуться до Львова, а невдовзі вирушать на другі збори до Туреччини. У п'ятницю 7 лютого у Сочі відбудеться урочиста церемонія відкриття 22-х зимових Олімпійських ігор. Україну представлятиме більше 40 атлетів у 9 видах спорту. Захищатимуть честь України і львівські спортсмени. Українські спортсмени виступатимуть в 9 з 15 видів спорту, а саме у біатлоні 11 атлетів, фігурному катанні – 6, санному спорті – 6 спортсменів, фрістайлі – 5. В лижних перегонах змагатимуться також 5 українців. Гірськолижному спорті – 2, також 2 у сноубордингу. В лижному двоборстві та шорттреку – по одному спортсмену. Ліцензійний відбір завершився 19 січня. Кожному спортсмену, щоб отримати ліцензію та змагатись з найсильнішими атлетами планети, потрібно було пройти складний кваліфікаційний відбір. Тому здобуття ліцензії – це вже певний успіх наших спортсменів. А тим паче, враховуючи матеріально-технічну базу зимових видів спорту в Україні, яка вже давно потребує кардинального поліпшення. Поїдуть у Сочі 6 львів'ян, усі вони саночники, як жіночі, так і чоловічі екіпажі. За нагороди Олімпійських ігор боротимуться один двомісний екіпаж і 4 одиночки. У число української команди потрапили одиночки Андрій Кісь, Андрій Мандзій, Олена Шмухова та Олена Стецьків і двомісний екіпаж у складі Олександра Оболончика та Романа Захарківа. Основний старт сезону – це Олімпіада, але поки що ми не ставимо собі якихось грандіозних цілей. Для нас просто участь – це вже дуже хороший результат, тому що Олександр основним видом змагань його була одиночка, але на початку сезону він все-таки передумав і вирішив сісти в двійку. І ми от з ним тільки почали кататись, почали експериментувати, пробувати. І вроді у нас поки що все вдається. Для команд незалежної України ігри в Сочі будуть вже шості. За цей час українці здобули 5 нагород. У 1994 році в Ліллехаммері фігуристка Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою незалежної України. А першу медаль бронзову принесла Україні біатлоністка Валентина Цербе. Загалом біатлоністи принесли найбільше медалей. Цербе – бронзу у 1994 році, Петрова – сріблу у 1998 в Нагано та Лілія Єфремова – бронзу у 2006 році в Турині. Ще одну бронзову медаль із Туринської олімпіади привезла пара танцюристів Руслан Гончаров і Олена Рушина. Про зимові Олімпійські ігри у Сочі ми будемо сьогодні у студії говорити з учасницею зимових Олімпійських ігор у Ліллехаммері у 1994 році, виконавчим директором НОК України у Львівській області Христиною Подорушною Опьолою. Нас сьогодні в нас в гостях. Дякую, що прийшли. Дякую. Розпочнемо з львівських спортсменів. Скільки їх поїде у Сочі і в яких видах вони будуть представляти наше місто, нашу область, нашу країну?
Насправді вся Україна і Львівщина в тому числі зараз в очікуванні на зимові Олімпійські ігри. Ну, Львівщина старається бути теж на передових місцях, і ми маємо вже традиційно своїх представників – це санкарі. Це є переважно представники фізкультурно-спортивного товариства «Колос», вони всі тренуються у Львові. І хочу сказати, що вже не вперше, декілька з них вже були на Олімпійських іграх, тож мають вже певний досвід. Маємо також одного представника гірськолижного виду спорту, це є Дмитро Мицак, який представляє також і місто Київ, і Львівську область в консолідованому заліку. Ну, про санкарів вони вже виступали, ви сказали, але на медалі нам не варто розраховувати, всі про це говорять. І хлопці, і дівчата, які поїдуть, самі в цьому зізнаються, що сама участь в Олімпіаді – це вже для них свято. Чому ми не можемо претендувати на навіть потрапляння в десятку, я б так сказав? Ну, будемо говорити реально і будемо говорити відверто. Ми знаємо, що у нас, на жаль, немає жодних спортивних об'єктів, які б розвивали гірськолижний і будь-який інший вид спорту, і санний спорт, і ковзанярський. І вважаю, що, можливо, якби ми мали можливість розвивати цей вид спорту, ми б претендували на більші результати. Ми розуміємо те, що більшість наших спортсменів – це основні склади збірної, і безпосередньо наші санкарі, вони змушені тренуватися на трасах за кордоном. Це є коштовно, відповідно, вимагає певних зусиль від держави, від спортивних організацій, від самих спортсменів, тренерів і всього колективу, які займаються, власне, підготовкою спортсменів до важливих в їхньому житті змагань – це Олімпійських ігор, в першу чергу. Ну, якщо взяти ліцензії, консолідований залік, то в нас виходить 7 ліцензій від Львівщини. Так, так. Так. Ну, тобто ліцензій багато, але ну, в основному це санкарі. Які ще види спорту у нас розвиваються, які спортсмени ще претендували на потрапляння на Олімпіаду у Сочі, і що їм забракло, щоб туди поїхати? Ну, ми знаємо, що у нас досить непогано зараз проявляє себе біатлоніст Віталій Кільчицький. Він був в призах на Всесвітній універсіаді, яка відбулася в минулому році. Хочемо відзначити, що це є таке молоде наше покоління, яке маємо намір в наступних Олімпійських іграх. Він себе проявить і буде вже потрапляти до основної національної збірної команди і представлятиме безпосередньо вже у складі національної і Львівську область також і у цьому виді спорту, як біатлон. 42 учасники у 9 видах спорту. Загалом Україна так буде представлена у Сочі. Це хороші показники, як в кількісному, так і в видах спорту? Думаю, що не до кінця. Не до кінця, тому що ми знаємо, що Україна і Львівщина – це спортивні міста, спортивна держава, і ми маємо потенціал. Нам бракує лише трішки поштовху, щоб мати об'єкти. Спортивні об'єкти, про що ми говоримо, що це є така ділянка, в якій ми трішки відстаємо від всіх європейських держав. Ну, все ж таки, успіхи на етапах Кубка світу наших біатлоністів, зокрема дівчат, вони, напевно, обнадіюють трошки, що ми можемо все ж таки отримати медалі в цьому виді спорту. Обов'язково. І я думаю, що всі це очікують і всі будуть вболівати, не тільки держава і Львівщина в тому числі, незважаючи на те, що ми не маємо свого представника, але ми будемо вболівати за нашу національну збірну, тому що ми знаємо, що саме в біатлоні ми можемо очікувати на результати. Ну, гадаю, що і фігурне катання теж не залишиться осторонь, тому що можливі також непогані результати і в цьому виді спорту. Ви були на Олімпіаді в Лілехаммері. Це перша Олімпіада для команди Незалежної України. Цього року рівно 20 років вже, як ці змагання відбулися. Це особливі змагання для вас і взагалі для спортсменів. Це особливі змагання, порівнюючи там з етапами Кубка світу, чемпіонатами світу, Європи. Це дуже важливі змагання для кожного спортсмена у його спортивному житті. Хочу сказати, що так, справді 1994 рік – це начебто зовсім недавно, але вже минуло багато років. Гадаю, що багато з цього часу змінилося і, можливо, навіть на краще. Ну, я розумію, що ми не маємо тих об'єктів спортивних, я знову повертаюся до цієї проблеми. Але ми бачимо, що тренерський склад у нас підріс, ми маємо хороших фахівців і ми бачимо цей результат безпосередньо в санному спорті. Тому що всі спортсмени, які займалися санним спортом в ті часи, вони зараз себе проявляють як хороші тренери. Такі олімпійці, як і Олег Жеребецький, який зараз допомагає власне в національній збірній своїм санкарям. Ну і досвідчений вже Андрій, який вже неодноразово приймає участь в Олімпійських іграх. Хочу сказати, що за період незалежності України у нас були спортсмени, як ви вже питались, і в гірськолижному спорті, і стрибуни з трампліна. Але, ну, на жаль. Ну, ваш улюблений вид спорту – гірськолижний. Ви виступали в цьому виді спорту. І зараз ми маємо лише два представники.
це десь не болить? Дуже болить. Дуже болить. І причину ж треба шукати, напевно, в тому, що ми не маємо тих коштів, ми не маємо тої можливості забезпечити належної підготовки спортсменам. І таким сподіванням, можливо, буде першим кроком до того, що Львівщина претендує на проведення Олімпійських ігор в 2022 році. Це десь той перший поштовх, де в нас почнуть розвиватися зимові види спорту. І не тільки гірські лижі. Ну, я вважаю, що кожен бажаючий, кожна мати або кожен батько віддав би дитину на зимовий вид спорту, тому що це і гарні види спорту. Наприклад, маючи льодову арену, кожен би хотів займатися фігурним катанням чи ковзанярським спортом. Маючи ті самі об'єкти, як трамплін, ми б знаємо, що в нас є потенційні спортсмени, в нас потенційні є діти, які бажають стрибати на лижах. Ну і так далі, інші види спорту. База в Тисовці, відомо ж, там є біатлон, і навіть є такі залишки трамплінів. Побувавши там, я побачив на власні очі, що розвивалося цей вид спорту в нас. Зараз, ну, ми розуміємо, що зараз це не підтримується. Так, ми розуміємо, що зараз воно просто не в належному рівні. Там неможливо тренуватись, неможливо особливо змагатися. Це все потребує повної реконструкції. Ну, то виходить з того, випливає, що всі наші спортсмени готуються за кордоном. За кордоном. І випливає з того, що чим менше ми маємо можливостей, тим більше ми досягаємо результатів. Тобто, чим нам складніше, тим більше ми боремося. Тож, сподіваємося, що якщо ми будемо мати ті об'єкти, ми будемо мати бажання і можливість ще більше проявити себе на спортивній арені. Олімпіада в Карпатах. Ситуація в Україні зміниться з мовим видом спорту, як ви вважаєте? Ну, вперше за все, це ми збудуємо об'єкти. Сподіваємося на це, що принаймні ми збудуємо ті необхідні арени, які потрібні для розвитку зимових видів спорту на Львівщині в першу чергу. Ми зможемо сюди запросити і команди, які би теж приїжджали сюди тренуватись, а не щоб ми їздили тренуватися за кордон. У нас все ж секції зимових видів спорту працюють на Львівщині, олімпійських видів спорту? Працюють, так. У нас є в Шевченківському ГАЮ база «Динамо», там, де розвиваються гірські лижі. Свого часу там розвивалися ще й біатлон, і лижні гонки, і санний спорт, і коли були трампліни, і були стрибки з трампліну. На жаль, зараз не лише там гірські лижі, але ми маємо базу у Новояворівську, де, власне, там розвиваються лижні гонки, біатлон, хокей, де є льодова арена невелика. Ну, а якщо збудують такі об'єкти у Львові, ми будемо мати. А як справа з гірськолижним спортом? Ми маємо гори, маємо зиму. У нас немає зараз розвитку цього виду спорту там, в тих же Карпатах, Тисовці, Славську, де ми колись займалися, і були школи. У нас немає тої належної підготовки трас, яка є тим міжнародним рівнем для занять тим видом спорту. Ми розуміємо, що це є вид спорту, який вимагає певних вимог. Мусить бути безпека, тому що це є швидкість. У нас немає цього належного рівня, тому ми виїжджаємо за кордон, щоб мати той досвід безпосередньо в тих трасах, на яких ми приймаємо участь. У нас дуже мало проводиться змагань на нашій території. Хоча для того, щоб ми проявили себе як держава, нам необхідно запрошувати сюди і міжнародні змагання проводити, запрошувати своїх, скажімо так, конкурентів, і щоб ми мали можливість зробити тут змагання, щоб проявити себе як державу, як спортивну країну, як спортивне місто. Що побажаєте нашим спортсменам перед стартом Олімпійських ігор в Сочі? Ну, я думаю, що всі львів'яни, вся, скажімо так, держава буде вболівати за наших біатлоністів в першу чергу, але я хочу побажати, щоб наші спортсмени досягли свого максимального рівня, те, чого вони хотіли би, те, чого вони бажали би, і ми будемо всіляко їх підтримувати. Я думаю, всією громадою, всіма нашими зусиллями, які ми зможемо тут їм зробити і надати. Дякуємо за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні у студії ми спілкувалися з учасницею Олімпійських зимових ігор у Лілехаммері, виконавчим директором НОК України у Львівській області Христиною Подружною Опіли. Дякую. Дякую. Користуючись нагодою, можу привітати також колектив «Спортпанорами» про те, що вони є переможцями всеукраїнського конкурсу спортивних журналістів, які проводить Національний олімпійський комітет. Дякую. Ми також намагаємося долучатись розвитку олімпійських видів спорту. Ви не перемикайте, переконайтесь у цьому, попереду ще багато цікавого.
Триває легкоатлетична зима у Львові. Цього тижня на СКА за перемогу боролись юнаки і юніори. Найкращі з них поїдуть на чемпіонат України у Запоріжжя. Наша знімальна група побувала на змаганнях і поспілкувалася із талановитими спортсменами. Цікаву особливість спортивної ходьби – хлопці і дівчата змагаються на рівні. В цьому виді спорту кожних є рівні шанси, тому що дівчата, техніка може бути краща і може йти швидше, а в чоловіків характер може бути сильніший, а техніка слабша. Ходаки – передусім спортсмени, які мріють про перемогу. Однак є і джентльмени, ті пропускають дівчат вперед. Деколи і можна спочатку починати йти. Але залежно, яка дистанція. Ну, наприклад, 5 кілометрів, то можна спочатку трошки сильніше піти, всередині помаліше, і потім в кінці далі, щоб сили набрали. Для когось це стратегія, аби зекономити сили. Однак, тримаючись у пелетоні, для хлопців це ще й чудова нагода позаглядати на дівчат. Поєднати корисне з приємним. Головне – не дуже відволікатись. Своїм результатом я не задоволений. Танкіз має було трошки не здалі, там було 31 хвилин, 32, а того разу 30 хвилин. Скоріше. Гроза авторитетів на змаганнях – легкоатлети з Буська. Андрій Чучман, Ярослав Сорока товаришують, але на доріжці про дружбу доводиться забути. Ми з ним тренуємося в одній секції, ми міняємося. Один раз я приходжу до школи, один раз він. Так. Ми там двоє в області завжди так, перший, другий. Не бувало ще такого, що третій було. А де найкраще стрибають у висоту, так це у Червонограді. Я задоволена своїм результатом і на кінець встановила свій особистий рекорд – 155 сантиметрів. Як і тиждень тому, найкращою у цій дисципліні була Оля Ващук. 160 сантиметрів. Я задоволена, тому що я тільки другий раз його стрибнула і, я думаю, могла краще. На хороший результат кожен налаштовується по-різному. Треба добре настроїтись, і я люблю перед спробами ні з ким не розмовляти. Мені це допомагає. Після невдалої спроби дівчина не розчаровується. Звичайно, ти можеш зізлитися і після того вдається більше, як бачиш, що хтось може тебе перестрибнути. Аня Гера зізнається, щоб високо стрибати, на тренуваннях доводиться добре постаратись. Стрибки у висоту мені дуже подобаються, але й подобаються і інші види, і подобається і бар'єри бігти, і стрибати в довжину. Графік у спортсменок дуже насичений. Навіть взимку ніхто не сидить без діла. Це вже наші, можна сказати, п'яті змагання за цю зиму. Я вже була настроєна, я вже з першої спроби зразу взяла. Вдосконалює свої стрибки львів'янка Наталя Сахарук. Для дівчини головний суперник на змаганнях – вона сама. Я не сильно розстроїлася через результат сьогоднішній. Покращила на 3 сантиметри, ніж попередній. В залі холодно. Досить. Це погано впливає на результати. Перші спроби у Наталі були із заступом. Та згодом дівчина показала чудовий результат. Я тренуюся в іншому залі, тому тут мені потрібно декілька спроб зробити, щоб вже знати, як розбіг, як відштовхуватися. Допомагає порадами і тренер, до яких Наталя уважно прислухається. Тренер казав, що загалом добре стрибала. Лише технічно не дуже правильно. Тобто встати потрібно було з ноги. Так як я вже казала, доріжка не дуже добра, вона для бігу більш призначена, а стрибки потрібно більш пружно. Свої сили у змаганнях випробували юнаки та юніори. Кращі з них поїдуть на чемпіонат України у Запоріжжя та Суми. Далі про гандбол. 1 та 2 лютого за Єврокубок львівська гличанка побореться з херсонською дніпрянкою. Це вперше в історії нашого гандболу жеребкування звело на одному майданчику дві українські команди. Зараз дівчата наполегливо тренуються, відшліфовують техніку гри і налаштовуються на перемогу. За словами тренера, Кубок Європейської гандбольної федерації для команди – серйозне випробування. Якщо ми поступимося, то значить десь ще рано будемо працювати далі, знаходити помилки, аналізувати, думати, вчитися, рости. Оскільки у Львові жоден спортивних майданчиків не відповідає європейським стандартам гри у гандбол, в тому числі і Палац спорту Галичина, тому поєдинок однієї восьмої фіналу Єврокубка дівчата зіграють в Ужгороді. Це вперше в історії українського гандболу, що ми попали на українську команду, це команда Дніпрянка з Херсона. Ігри ми з ними будемо проводити в Ужгороді.
так як, на жаль, наш зал не відповідає нормам європейським вимогам. І, на жаль, мільйонне місце велике, і в ньому нема палацу спорту. Бачите, які умови, і ну, я думаю, що вже почалося будівництво. З часом в Львові у кінці кінців буде палац спорту. Гандболістки-галичанки добре знають слабкі сторони дніпрянки, адже команди неодноразово зустрічалися в чемпіонаті України. Приємно, що майже завжди перемагали галичанки. Херсону ну так немає, аж настільки б'ючих гравців. У них більшість всі атаки йдуть з углів. Команда в цілому наша дуже добре захищається. Чого наші бояться у Херсоні? Ми коли були в Херсоні, ми першу ну, гру були зібрані, організовані і майже все забили. А в другій грі трошки нам не вистачило сил. І вратар нас ми почали кидати як воротарю в руки, і вратар нас почав як ловив м'ячі наші. От. Але так в цілому наша команда нікого нічого не боїться. 1-2 лютого у нас будуть ігри в Ужгороді з Херсоном, з Дніпрянкою. Ми вже з ними зустрічалися. Ми вже знаємо цю команду, перемагали цю команду. Швидка команда, біжить швидкий перехід. Інколи може саме тим, що вони з Херсону, там недалеко є база непідготовча на морі. І в них, можливо, краща фізична підготовка. Але цього року ми зіграли дуже багато хороших турнірів. І я думаю, що в фізичному плані ми їм не маємо поступитися. Тренер бідкає, це зараз у галичанки фінансові проблеми, тому ці змагання важливі і в плані досвіду, і в грошовому. Цією інформацією ми завершуємо випуск «Спорт Панорами». Дякуємо за увагу і бережіть себе.